7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Жодного дня тиші на сході країни. За минулу добу на фронті 3 порушення режиму припинення вогню. Під Авдіївкою ворог застосував гранатомети. Під обстріл потрапила наша знімальна група. Подробиці у Ігоря Левенка. Холодно і вогко, а пейзажі довкола виразніші за фільми про апокаліпсис. Авдіївська так звана промка. Скрізь суцільні руїни, місце, де 8-й рік не вщухають бої. Всюди, скрізь просто можна. Куди не кинь, куди не глянь. Всюди такі от гільзи, осколки. Ось такі речі взагалі краще не чіпати. І головне на них не наступити. От я не знаю, скільки має минути років, аби ось ця вся мертва територія оживилася. Армійці застерігають, це не декорації для кіно, тут дублів не буде. Стріляють, все, що рухається. От вони побачили якийсь рух, можуть прострілити. Ну, буває, що йдеш. От було таке, що там де-то більш-менш в тилевій зоні, ми там заготовкою дров, приміром, займаємося. Почули роботу бензопили, обстріляли. Зараз на вогневих позиціях стоять наші десантники, і справ у них вистачає. Нині відносно тихо, а щойно смеркнеться, бійці мобілізуються. Вони використовують снайперів, використовують безпілотні літальні апарати, якийсь непонятний вогонь, щоб виманити нас, щоб ми на це реагували. У супротивника це вже як за правило, саме коли темно і спостерігачі не працюють. Цілковитої тиші не було жодної доби. Нерідко армійці чують, як на протилежному боці відбуваються гулянки. Якби не росіяни, вони б розбіглися б. Просто-напросто спилися б і розбіглися. Інформацію про те, що ворог із півночі може поперти, десантники сприймають скептично. Які втрати будуть у 20-кратному розмірі, це не буде вигодно для них. Ви впевнені в тому, да, що буде? На 100%. Переможний марш може бути на Донбас-арені наш. І хлопці впевнені, це неодмінно станеться. А поки що війна триває. Ну от, Авдіївська промзона – місце, де тиша буває вельми оманливою. І до того треба бути готовим. Тут скрізь, бачите, скрізь немає жодного живого місця. І от зараз ми йшли, було все спокійно, тихо, і ворог починає обстрілювати. Вух прилетів, скоріше всього, тому що було чутно вихід, хлопок і взрив. Із Донецької області Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Президент присвоїв звання Героя України видатному онкологу Леоніду Кінзельському, який врятував життя багатьох постраждалих від катастрофи на ЧАЕС. Кінзельський був головним радіологом МОЗ УРСР. Він особисто лікував найтяжчих чорнобильських пацієнтів за власною методикою. Зі 115 ліквідаторів зі смертельним діагнозом гостра променева хвороба 114 були врятовані. Під час роботи з хворими лікар отримав небезпечну дозу опромінення, після якої тяжко захворів, але продовжував працювати. Леонід Кінзельський пішов із життя 1999 року. Нагорода присвоєна посмертно. Це великий, дійсно великий лікар. І самовідданий, і нечесно, і несправедливо забутий. В житті історії України він точно залишиться. І від сьогодні ми присвоїмо йому звання Героя України посмертно. Автомобілі швидкої в переметах, сотні сіл знеструмлені, повалені дерева під кучугурами, а ще сотні автівок, які годинами не можуть зрушити з місця. І все через негоду. Захід України засипає снігом. Рятувальники не встигають допомогти усім, хто цього потребує. І потепління годі чекати, кажуть синоптики. Мої колеги розкажуть більше. Через снігопад і нерозчищення дороги водіям на Львівщині доводилося по кілька годин стояти в заторах на морозі. У переметах застрягали ваговози і швидкі. Від Стрия на долину зараз ось так. Нічого не рухається вгору. Через налипання снігу і сильний вітер в області без світла залишилося близько сотні селищ, переважно в горах. Сніжить і на Прикарпатті, найбільше на гірських перевалах. Із 7-ї вечора до 9-ї ранку рух ваговозів на трасах обмежували. Снігопади додали роботи рятувальникам. Їм довелося витягати із заметів автівки, а ще розчищати дороги.
Найбільше виїздів це було для надання допомоги по розчищенню доріг від повалених дерев, які не витримали опадів, сильних опадів у вигляді снігу, а також вітру. Усю ніч рятували водіїв зі снігового полону і на Рівненщині. В одному із сіл Фельдшер довелося йти до хворого пішки, бо його авто не могло проїхати через замети. І такі випадки не поодинокі. Зокрема, із снігових заметів рятувальники за допомогою важкої інженерної спецтехніки вивільнили карету швидкої медичної допомоги, що перевозила важкохворого чоловіка, шкільний автобус та 13 вантажних автомобілів. Складно було проїхати і в самому Рівному. Там під навалою снігу валилися дерева, іноді просто на автівки. Обійшлося без жертв. Шляховики усю ніч чистили проїзди, посипали дороги сіллю. Синоптики ж попереджають, розслаблятися не варто. Складні умови триматимуться надалі. Снігу досипатиме ще. До того ж, слід очікувати температурних гойдалок. Тож надзвичайники просять водіїв бути максимально обережними і без нагальної потреби не виїжджати. Жанна Дучак, Христина Гашенко, Сніжана Сидорук, Юрій Голубінка, Зіновій Автанас, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер». Вибух на газогоні стався у Ставропольському краї Росії. Прорвало трубу діаметром півметра. Газ спалахнув і на місці аварії виріс велетенський вогняний смолоскип. За словами очевидців, заграву від полум'я було видно за 10 кілометрів. Щоб ліквідувати прорив, ділянку труби перекрили. Минулося без жертв. Але без газу, отже і без опалення, нині два десятки населених пунктів. Ковід-штам Омікрон виявили вже в 77 країнах світу. У ВООЗ заявляють, цей варіант коронавірусу поширюється рекордними темпами. І навіть якщо Омікрон викликає легший перебіг захворювання порівняно з Дельтою, його висока заразність може призвести до чергового перевантаження систем охорони здоров'я. Через погіршення епідситуації Кіпр змінює правила в'їзду для мандрівників. Тепер, після прибуття до країни, вони зобов'язані зробити експрес-тест на COVID-19. Ця процедура буде безкоштовною. Уникнути її зможуть лише туристи, які вже отримали бустерну третю дозу вакцини. Величезний стінопис із зображенням Ліонеля Мессі намалювали в аргентинському Росаріо. Так, один із тамтешніх митців відзначив футболіста, який в країні справжня легенда. Чому мурал унікальний, розкаже Владислав Політ. Недарма Аргентину називають однією з найфутбольніших країн світу. І особливо це стосується міста Росаріо. Один із тамтешніх вуличних митців прикрасив стіну багатоповерхівки портретом футболіста Ліонеля Мессі. Лісандро Уртега своєю роботою пишається. Каже, щасливий, що в рідному місті цей стінопис можна побачити за багато кілометрів. Це мій найкращий проєкт. Лише подивіться, як мені вдалося зобразити нашу футбольну легенду. Ще й у такому місці біля річки Парана. Вона дуже символічна для жителів Росаріо. Одягнений у біло-блакитну форму збірної Аргентини. Із 10-м номером на футболці. Рука на серці. Лише таким, за словами Уртеги, і уявляє Месі кожен футбольний уболівальник. Ліонель Месі зіткнувся з багатьма перешкодами ще у ранньому дитинстві. У нього було чимало проблем, зокрема зі здоров'ям. Однак він усе подолав. Йому вдалося стати не лише суперзіркою, а й прикладом для всієї Аргентини. Також Лісандро Уртега каже, впевнений, що його стінопис назавжди закарбується в історії Аргентини. Бо Ліонеля Месі в країні люблять і поважають навіть більше за ще одну аргентинську футбольну легенду – Дієго Армандо Марадону. До того ж, на думку митця, Ліонель, на відміну від Марадони, є прикладом не лише професійності спортсмена, а й людської порядності. Ліонель Месі за свою кар'єру здобув найбільшу кількість золотих м'ячів найпрестижнішої індивідуальної нагороди серед футболістів. Окрім спортивних здобутків, він є активним учасником та ініціатором благодійних фондів. Футболіст неодноразово робив пожертви для онкохворих, фінансово допомагав нужденним родинам, зокрема в Аргентині, а також фінансував будівництво нових лікарень і закладів освіти. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». У Перу Санта-Клаус завітав до ковідного відділення, де ізольовані родини з коронавірусом. Допомогли йому у цьому пожежники, надали машину із підйомною платформою. На ній різдвяний дідусь піднімався до вікон палати з маленькими пацієнтами, щоб передати їм подарунки і святковий настрій. Акцію влаштували місцеві волонтери, щоб підтримати дітлахів, яких хвороба позбавила радості зустріти Різдво у затишній домашній атмосфері.
І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.